Мої шановані усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр на часі. В прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про бізнес-клімат у Хмельницькому і що можна зробити для того, аби він був сприятливіший для розвитку бізнесу на Хмельниччині, щоб сюди хотіли приїжджати інвестори, а ті, хто мають гроші, власне, мешканці Хмельницького, Хмельниччини, загалом України, готові були вкладати їх у розвиток підприємств, створювати нові саме в обласному центрі. Про це все говоримо із нашими гостями, знайомтеся. У нас сьогодні в студії Ігор Ратушний, голова організаційного комітету бізнес-форуму Хмельницького, Оксана Новодон, начальник управління економіки Хмельницької міської ради, та Іван Підопригора, головний спеціаліст цього ж управління. Доброго здоров'я, шановні гості. І, власне, на вашу думку, скажіть, будь ласка, що є родзинкою Хмельницького, чому, на ваше переконання, саме тут варто розпочинати бізнес, варто вести бізнес і варто його розвивати? Дякую за питання. Дозвольте, пане Ігоре, я відповім. Хочу сказати, що ще рік тому ми задумались над тим, що має бути, що має відокремлювати Хмельницький від інших обласних центрів. І взагалі показати рівень відкритості влади, рівень сприятливості бізнес-клімату. Для того, щоб відповісти на це питання, ми вирішили розпочати роботу над розробкою стратегії розвитку міста Хмельницького до 2025 року. Ми пішли нелегким шляхом. Ми зібрали велику кількість цільової аудиторії. Більше 400 чоловік було залучено до нашої стратегічної сесії в форматі світового кафе, де ми запитували людей, які проблеми розвитку міста, яким ви хочете бачити Хмельницький у майбутньому, які проекти швидкого розвитку міста ви можете запропонувати. Для того, щоб узагальнити ці пропозиції, ми запросили експертів, які працювали в робочих групах над формуванням нашої стратегії. І зараз ми вже вийшли на готовий проект стратегії розвитку міста Хмельницького до 2025 року і готові проекти, конкретні проекти, які ми можемо впроваджувати до 2020 року. Тобто це не підхід такий системний був, тобто це не просто стратегія розвитку, як у нас дуже часто різних багато стратегій, але зазвичай вони залишаються лише на папері. Таким декларативним документом. Чи можна сказати, що цей документ суттєво відрізняється, в корені відрізняється? Сам підхід до формування цього документу говорить про те, що документ буде живим, оскільки кожен з учасників зміг донести свою ідею, свій проект. І цей проект буде реалізовуватись не лише міською радою, а в співпраці з бізнесом, з громадою, з зацікавленими особами. Для того, щоб підживити нашу стратегію, наповнити її більш важливими бізнес-проектами, ми саме і плануємо провести форум економічного розвитку Хмельницького, оскільки ми сподіваємося, що в діалозі з бізнесом ми зможемо доопрацювати саме блок стратегії як Хмельницький місто-підприємець. І ми запропонували свого боку 10 інвестиційних проєктів, які ми будемо представляти на форумі. Міський голова буде детально розповідати про кожен з них, і кожен отримає матеріали про основні завдання тих чи інших проєктів, про основні етапи проєктів, результати, які вони можуть дати. І всі ці 10 проєктів будуть обговорені з міським головою і будуть представлені нашим бізнесменам. Я думаю, що в процесі діалогу народяться ще проєкти, які зможуть підсилити стратегію, які будуть в форматі нашого стратегічного бачення. Стратегія вже доступна на сайті міської ради, кожен може ознайомитися, внести свої пропозиції. Ми чекаємо від форуму бізнес-пропозицій, від громадськості, можливо, пропозиції по покращенню рівня життя у місті. Пане Ігорю, а чому громаді, громадським активістам цікавий цей проект? Чим він цікавий для громадських активістів? Ну, по-перше, хотілося б сказати, що всі люди живуть в цьому місті. І ми не раз говорили, що місто прикрашають люди, а не місто людей. І тому дуже важливо, щоб громадськість приймала участь в розбудові міста Хмельницького, тому що це необхідність є. Ми не мусимо тільки критикувати і розказувати, яким чином, правильно чи неправильно ми тут живемо. Ми всім разом повинні робити все необхідне для того, щоб місто розвивалося. Адже якщо буде розвиватися і підприємництво, то і громадським організаціям, і громаді буде легше жити в цьому місті. Тому що ми всі є громадянами цього міста, і це є дуже важливим. Пане Ігорю, якщо говорити про ці 10 напрямків, 10 інвестиційних напрямків, які готові запропонувати місто, готові запропонувати ідейним людям, підприємливим людям для того, аби саме в цих напрямках працювати. Що це за напрямки? Коротко.
Чи я думаю, що більш детальніше Ваня б розказав би, то він. Пане Іван. Ну, я б назвав їх не інвестиційними проектами чи пропозиціями. Це, скажімо, такі ідеї, які ми хочемо, щоб люди побачили, в чому місто йде, до чого ми хочемо дійти. Наприклад, зараз ми проводимо робочу групу, і дуже є великий діалог про будівництво сміттєпереробного заводу. Тобто, коли цей сміттєпереробний завод буде готовий, він дасть можливості для великого спектру бізнесу, навіть той, що працює тут в місті, розвиватися. Тому що навіть при його будівництві потрібно залучатись дуже багато компаній, які будуть його будувати. Тобто, генеральних, наприклад, підрядників в Україні при відкритому конкурсі, тендерній там процедурі нам потрібно набирати. Тому для бізнесу це, по-перше, можливості. А чи достатньо законодавчої бази, аби реалізувати цей проект? Адже дуже часто чули ми в різних, і в цій студії, і в різних інтерв'ю, коментарях, що для того, аби можна було реалізувати такий амбітний проект, в Хмельницькому немає землі. Хмельницькому як місту, яке готове реалізовувати аналогічні проекти, не вистачає десь якогось законодавства або в частині якісь. На сьогоднішній день ці питання вирішені? На рахунок землі. Ну, зараз розглядається конкретно земельна ділянка, яка знаходиться, скажімо, не в межах міста, але в районі, але йдуть переговори, де реально використати цю землю. На рахунок законодавства, Мінприроди наразі розробляє стратегію національну щодо поводження з твердими побутовими відходами. Тому ми сподіваємося, що у 2018 році, коли вона, скажімо, зобов'яже всі муніципалітети виконувати цю стратегію, ми вже до того часу будемо далеко попереду всіх тих інших муніципалітетів, які тільки почнуть працювати над цією проблемою. Тому що наразі у нас є вже готовий документ, скажімо, 50 сторінок, який повністю описує весь концепт, що нам саме потрібно зробити в Хмельницькому, щоб позбавитися цієї проблеми. Окрім сміттєпереробного напрямку, екологічного напрямку, в 10 інвестиційних напрямках, що ще є, які ідеї є? Я відповім на це питання. В нас є і масштабні проекти, такі як будівництво сміттєпереробного заводу, будівництво логістичного центру, розвиток аеропорту, який можливий в співпраці з обласною радою, тому представники обласної ради теж будуть запрошені для діалогу, для того, щоб знайти якісь точки дотику. Власне, поки що це власність комунальна обласна. Але все-таки для економічного розвитку міста це дуже важливий проект, тому ми хочемо, щоб і бізнес сказав своє слово, і обласна рада сказала своє бачення того, як вони взагалі намагаються цю проблему вирішувати спільно з містом, якщо є така потреба. Дуже часто іноземні інвестори бажають для того, аби розвивати свій бізнес, бажають мати у власності ту чи іншу земельну ділянку. Чи вже завершена робота з інвентаризації землі в обласному центрі, аби можна було знайти той клаптик землі і запропонувати інвестору, ось, будь ласка, ось земля, ось проект, будь ласка, реалізовуйте, приходьте, створюйте нові робочі місця і ведіть свій бізнес тут комфортно. Та дуже доречне запитання, оскільки перше питання, яке цікавить інвестора, це саме земельне питання. І зараз у нас дійсно працює робоча група з інвентаризації земельних ділянок, які більше 1 гектару. Ми вже провели інвентаризацію землі, зараз працюємо над формуванням тих конкретних пропозицій для інвестора, які міська рада може запропонувати потенційним інвесторам. Однак хочу зазначити, що є і представлені в наших вже 10 проєктах такі проєкти, які на існуючій вже потужностях пропонують влаштувати або швейне виробництво, якщо ми знаємо, що в нас є торговий центр Європи, який зараз не працює, але він дуже гарно підійшов би для облаштування саме швейного виробництва на його базі. Є проєкти, які передбачають створення, оновлення електромережі у місті. Є проекти, які передбачають створення багатоповерхових парковок, які теж вже є земельні ділянки, які міська рада може запропонувати під такі проекти. Є проекти з переходу на великогабаритний транспорт. Тобто дуже великий різносферові проекти, які потребують і великих інвестицій. Є більш такі проекти, які доступні навіть вітчизняному місцевому інвестору для співпраці власне, з міською радою. Власне, про тих, хто вже працює в обласному центрі, по напрямках я пропоную глядачам переглянути ролики і далі продовжимо розмову.
Тін Імпекс – єдине спеціалізоване металургійне підприємство на Поділлі та одне з найбільших у Західному регіоні, що спеціалізується на переробці брухту кольорових металів з подальшим виробництвом алюмінієвих сплавів європейського зразка. З метою підвищення контролю за якістю продукції, що виробляється на всіх етапах переробки, було придбано дві сучасні німецькі лабораторії. З самого початку продукція підприємства Тін Імпекс була сертифікована на найвищому міжнародному рівні. Тін Імпекс виготовляє різноманітні ливарні алюмінієві сплави, які продаються у 12 країнах світу. Лиття для сільськогосподарської техніки, різновидні корпусні деталі та інше. Річна потужність ливарної ділянки – 5 тисяч тонн. В якості ливарного матеріалу використовуються низьковуглецеві та леговані сталі, сірі та надміцні чавуни, алюмінієві сплави, сплави на основі міді та інше. На підприємстві злагоджено працює команда професіоналів, яка нараховує понад 100 фахівців. Це один з напрямків бізнесу, який діє вже наразі на Хмельниччині чи в Хмельницькому обласному центрі. Що, як ви бачите розвиток такого напрямку? Чи це той бізнес, який мав би активно розвиватися на Хмельниччині, в Хмельницькому? І що таким підприємством може запропонувати власне муніципалітет? Дякую за запитання. Дійсно, дуже важливим є підтримка вже існуючого бізнесу в нашому місті. Тому міською радою розроблена програма і затверджена програма розвитку підприємництва, яка передбачає, по-перше, фінансову підтримку існуючих підприємств через надання через відшкодування відсоткової ставки за кредитами, отриманими суб'єктами підприємницької діяльності на реалізацію інвестиційних проєктів. Вже сьогодні з обласного бюджету на ці цілі виділено 1 мільйон гривень, тому зараз в процесі затвердження порядок його видачі, і ми сподіваємося, що в цей рік, якщо це дійсно дасть результати, на наступний рік ми зможемо виділити більше коштів на фінансову підтримку підприємств. Другим напрямком є школа молодого підприємця. Ми дуже часто практикуємо проведення виїзних нарад на промислові підприємства нашого міста для того, щоб вивчати поточний стан, короткострокові прогнози розвитку підприємства, вчати проблематику та спробувати вирішувати ті завдання і проблеми, які знаходяться в компетенції міської ради. І одним із таких проблем є нестача кваліфікованих кадрів. Тому зараз йде робота по реформуванню профтехосвіти, і ми з свого боку запропонували проект «Школа молодого підприємця», який дозволить проводити тренінги для молодих людей з започаткування власної справи, набуття таких лідерських навичок, керівних навичок для того, щоб влаштовувати тобто нові бізнеси на терені міста. Тобто це в рамках проєктів центру зайнятості, але в іншому? Але більш ефективно для того, щоб залучати більших високоякісних тренерів і програми, які зараз дійсно на часі, які потрібні ринку, які потрібні нашим підприємствам. Хмельницький – один з лідерів легкої промисловості. Чи то офіційно, чи то десь напівлегально, але Хмельницький свого часу, можна сказати, вижив і стартанув в кращій якості життя в порівнянні з іншими обласними центрами, з іншими містами України, саме завдяки тим невеличким легальним цехам, деяким напівлегальним. Чимало підприємств легкої промисловості сьогодні відомі не лише в Хмельницькому, не лише в Україні, а й за кордоном. Одне з таких підприємств – Хелена, давайте подивимося про нього. Що вони роблять, як вони розвиваються в обласному центрі. І поговоримо далі про цей напрямок розвитку бізнесу на Хмельниччині. Український бренд торгової марки «Хелена» з'явився 10 років тому. Тоді у Хмельницькому відкрилося невелике ательє з індивідуального пошиття одягу. На даний час це сучасна фабрика, на якій працює до сотні чоловік. Підприємство спеціалізується на випуску одягу для дітей, чоловіків та жінок. Щороку на фабриці готуються дві нові жіночі колекції – «Весна-літо» та «Осінь-зима».
а також окрема лінія шкільного одягу. Політика бренду «Хелена» завжди відповідала співвідношенню ціна-якість. «Хелена» – це велика структура, що складається не лише з виробництва. Це інтернет-продажі та мережа фірмових магазинів. В Україні нараховується 18 брендових магазинів торгової марки «Хелена». Власне, розвиток легкої промисловості в цьому напрямку. Що ви бачите? Як ви бачите, як має подальшому розвиватися цей бізнес в Хмельницькому? Що може запропонувати? Це, можливо, отой технопарк, де мають розроблятися, можливо, створюватися нові ідеї, розроблятися спільно з нашим університетом, з бізнесом, якісь нові матеріали, нові системи обробки тих тканин і так далі. Адже все не стоїть на місці, наука в тому числі. Дякую за запитання. Хочу зазначити, що в стратегічному баченні ми виділили легку промисловість як один з пріоритетів розвитку міста. І ми хочемо, щоб легка промисловість в нашому місті лише додавала доданої вартості. Тому ми хочемо зробити більший акцент на формуванні іміджу Хмельницького як фешн-столиці. Тому ми будемо робити фешн-фестивалі, різні заходи, які будуть підсилювати цей ефект. Але вже на нашому форумі буде запропоновано два проекти по легкій промисловості, один з яких індустріальний парк, про який ви говорили, де виробники зможуть отримати преференційний режим роботи і вигоди від роботи в індустріальному парку. Другий з них – це формування на базі кінотеатру імені Шевченка фешн-платформи, яка передбачає, по-перше, можливість проведення фешн-показів на території кінотеатру, а також розташування торгових точок місцевих виробників на території кінотеатру для того, щоб популяризувати на фешн-майданчику свої продукції і залучати інших регіони і столицю нашу для того, щоб всі знали потужності легкої промисловості нашого міста. Для того, аби створити оцей технопарк, є теж законодавчі певні обмеження. Чи може місто на сьогоднішній день знайти, вписатися в ті рамки, чи потрібно ще й працювати з депутатами від Хмельницького, від Хмельниччини, аби ті всі перешкоди вирішити? Насправді, дякую за питання. Це дуже важкий процес, тому що перша умова створення індустріального парку – це 15 гектарів земельної ділянки. Ми знаємо, що найбільша і найболючіша проблема в місті – це нестача таких великих ділянок. Але ми працюємо над цим питанням, ми розглядаємо різні варіанти, і ми вже бачимо для себе кілька альтернатив, де ми можемо розташувати індустріальний парк. По законодавчому врегулюванню питання, по реєстрації індустріального парку на рівні країни, співпраця з депутатами вже ж має бути для прискорення цьому процесу, тому що цей процес теж доволі бюрократичний і вимагає часу. А чи ресурси? Дуже часто, ну, за кордоном, принаймні, у ті технопарки, до них підведені мережі, до них побудована вся інфраструктура. Чи зможе місто потягнути? Це досить серйозні інвестиції, які треба вкласти, ще не бачачи кінцевого результату. Досить вірне запитання, але цей проект був внесений в стратегію. Я думаю, депутати підтримають цей проект, тому що це дуже прогресивна і цікава модель. Обов'язково, якщо ми будемо будувати індустріальний парк, ми будемо говорити про всі комунікації для того, щоб він працював в нормальному режимі. Ми знаємо, що в Україні створено безліч індустріальних парків, але оцей підхід, коли не комплексно підійшли і не доробили інфраструктуру, чи десь якісь нюанси не врахували, це приводить до того, що ефективних з них дуже мало. Ігорю Олександровичу, знаю, що ви багато подорожуєте світом, бачите кращі зразки, як розвивається бізнес, як живуть громади світу. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, який досвід іноземців варто було би реалізувати, перейняти, аби в Хмельницькому люди, які мають гроші, які тут живуть, тут народилися, з діда-прадіда жили, не вкладали десь за кордон, не в Польщу, не в Німеччину, ні в Румунію, ні Чехію, а саме залишалися тут, створювали тут свої робочі місця,
комфортне, облаштовували комфортне життя і отримували дивіденди від бізнесу, який розвивається саме у Хмельницькому? Ну, це таке, знаєте, дуже велике запитання. Саме головне, щоб всі люди, які проживають на цих територіях, щоб вони любили Україну, тому що це дуже важливо. Дуже важливо, щоб в нас була національна ідея, яку би ми хотіли би зробити, і щоб ми всі разом, і громада, і влада робила. І для того робиться і організовується форум, для того, щоб була співпраця між владою і громадою, для того, щоб влада була відкрита. Сьогодні є дуже багато всяких перепонів для того, щоб зробити ті речі, які робляться за кордоном. Це касається і освіти, і здравоохранення, і бізнесу. І це така комплексна, знаєте, проблема життя в нашому краї. Ми не можемо сьогодні сказати, що в віддільно созданій країні або в віддільно созданому участку Хмельницького ми зробимо тут комунізм. Ми вже ходили по цих всіх питаннях, але ми чітко розуміємо, що коли ми 30 років назад пропонували, і Михайло Константинович Єкман розробляв стратегію міста, він чітко бачив, що треба розвивати інтуріст, і треба робити все необхідне, щоб розвивався базар, і з того всього вийшло, чи вийшов Хмельницький. Для нас важливо, щоб Хмельницький бачили на карті України, на мапі України, для того, щоб люди розуміли, що це за місто. Тому що ну, так часто відбувається, що навіть закордонні, коли ми виїжджаємо за кордон, коли ми розказуємо, де Хмельницький чи Україна, всі питаються, а що це? Десь між Києвом і Львовом, де це, так? Хто це? І які там люди живуть? І що там роблять? Ну, і тому це дуже важливо. І ви питалися перше питання, чому громадськість підключається до цього? Тому і громадськість підключається для того, щоб Хмельницький був, ну, знаний, щоб Хмельницький був знаний не тільки базаром, а щоб Хмельницький був знаний людьми, які сьогодні тут живуть і працюють. Адже ми дуже можемо багато говорити за Куприна, який розказував, що таке Хмельницький, який тільки був один вокзал. Але сьогодні українська железна дорога навіть не звертає увагу на той вокзал, який є в місті Хмельницькому, і на ті двері, які сьогодні стоять в місті Хмельницькому. І тому дуже багато муніципалітету приходиться боротися, доказувати, що місто Хмельницький – це є місто обласного значення. Разом і воно з тим свого часу на Хмельницький розглядався як місце, через яке має походити та швидкісна залізниця. Один з проєктів, який так і не був реалізований, принаймні. Так, і місто Хмельницький став обласним центром, тому що ми стоїмо в центрі Хмельницької області на роздоріжжі. Тому ми говоримо і за логістичні склади, тому ми говоримо за розвиток бізнесу, але цього всього повинні прагнути всі. І обласна рада, і обласні депутати, і обласна адміністрація, тому що місто Хмельницький – це є все ж таки столицею обласного центру. Тому ми всіх запрошуємо на форум і хочемо, щоб не було байдужих людей в місті Хмельницькому, тому що ми всі живемо в цьому місті. Ну, власне, щоб був той патріотизм, власне, місцевий. Так. Пане Іване, ще один напрямок, яким відомий Хмельницький, причому так порівняно з іншими містами, ціни на нерухомість в нас так демпінгують порівняно з іншими. Якщо в Полтаві чи Кіровограді ти де-інде побачиш башту, яка будує будинок, в Хмельницькому тут є і плюси, і мінуси, є чимало проблем. Разом з тим, це відносно дешеве житло і досить багато робочих місць. Наскільки вони легальні, нелегальні, це вже інше питання. Разом з тим, це можливість для розвитку. Скажіть, будь ласка, проекти в сфері будівництва. Чи є в тих інвестиційних проектах, які будуть запропоновані на бізнес-форумі для інвесторів? Знаєте, у нас зараз працює один волонтер Корпусу миру в управлінні економіці. Він каже, що коли я побував в Чернігові, там от ти йдеш і нічого не будується. Коли я заїхав тільки в Хмельницький, тут вас буквально на кожному кварталі будують якийсь будинок. І якщо я не помиляюся, зараз в місті Хмельницькому більше 60 об'єктів, які знаходяться у фазі будівництва. Ну, здається, в інвестиційних проєктах в нас всі проєкти включають будівництво. А, фактично так, це оскільки завод, потрібно залучати будівельні компанії. Якщо це логістичний звісно, центр, я повторюсь, теж це потрібно. Можливо, це не місцеві компанії, але це українські компанії. І, можливо, в Хмельницькому є ці компанії. Це для них, ну, можливість себе проявити.
Як, власне, одне з підприємств, яке вже більше 20 років на ринку Хмельницького працює саме в цій сфері, теж буде представлене на бізнес-форумі. Прошу, будь ласка, показати. Товариство з додатковою відповідальністю «Хмельницьк-Залізобетон» більше півстоліття пропонує свої послуги на ринку будівництва. На підприємстві діють три цехи будівельних матеріалів, які здатні забезпечити матеріалами будь-яке сучасне мале і велике будівництво. Зокрема, залізобетонні плити та перемички різних модифікацій, бетонні блоки та палі, бетони та розчини, столярні вироби. При виготовленні всіх видів продукції на підприємстві використовується тільки перевірену сировину найвищого гатунку. До обов'язків акредитованої лабораторії входить випробування, обробка результатів, аналіз і висновки щодо відповідності сировини та готової продукції, вимогам чинних на Україні нормативних документів та міжнародних стандартів ISO. На готову продукцію споживачеві видаються необхідні документи з якості. «Хмельницьк-Залізобетон» зводить об'єкти нерухомості із матеріалів власного виробництва, що дозволяє будувати якісне житло за доступними цінами. Підприємство «Хмельницьк-Залізобетон» тримає напрямок на впровадження нових прогресивних сучасних технологій, вдосконалення управлінських та виробничих процесів для досягнення максимальної якості продукції і задоволення потреб споживача. Власне, напрямків дуже багато. Кожен мав би знайти там своє і не пропустити нічого головного. Яким чином відбуватиметься проведення самого форуму і що це буде, як можна знайти всю необхідну інформацію, де її шукати і де, власне, відбуватиметься бізнес-форум на Хмельницькому? Багато питань, але почну з першого формату проведення. Це, я б сказав, дещо новий формат для нас, для нашого міста, для України, але він є досить цікавим, тому що його не так часто проводять. Це така так звана TED-конференція. Тобто це коли на сцені присутній один доповідач, він доносить одну конкретну тему і заклик такий до дій. Тобто кожен з доповідачів відкриває на нашому форумі або можливість, або інновацію. Ми так їх розділили. І їх буде в нас 10 на форумі. Після цього вони розділяться на три дискусійні панелі. Кожен з доповідачів піде відповідно до своєї теми, про яку ми говорив, і всі учасники форуму можуть вибрати собі ту панель, яку вони вважають за потрібним, що їм потрібно почути. Тим самим продовжився дискусію вислуханих тем і відзначити для тебе якісь конкретні дії, які вони для цього будуть робити. Що ми хочемо зробити? Щоб на форумі не закінчилася вся історія, а вона продовжилася обов'язково. І, до речі, зараз на форумі залишається всього 2 дні. У нас створений веб-сайт, на який можна зайти, зареєструватись. Місце є все менше і менше, але вони ще є. В основному реєструється бізнес, це десь 70%, я б сказав. В основному це бізнес міста Хмельницького, але реєструється також український бізнес і бізнес обласний. Ось, ще якесь... Панелі. Панелі, так? Буде 3 панелі. Це переробка агропродукції, креативна економіка і легка промисловість. Власне, про агропродукцію, і в Хмельницькій знаходиться оточений чималою кількістю сіл. Загалом Хмельниччина, можна сказати, і аграрна область, є чимало перспектив для розвитку цього бізнесу. В одному з секторів працює Хмельницька макаронна фабрика. Приватне акціонерне товариство «Хмельницька макаронна фабрика». Основні види діяльності – виробництво і реалізація макаронних виробів під торговою маркою «Тая». Це одне із найстабільніших спеціалізованих підприємств Хмельницького та України. На ринку з 1948 року. На фабриці виробляється понад 30 найменувань макаронних виробів за оригінальними рецептами. З кращих сортів борошна, безбарвників та домішок. Вся продукція добровільно сертифікована. Технологічні процеси здійснюються та контролюються автоматизованою системою управління.
Параметри всіх стадій процесу виробництва контролює комп'ютерна техніка, що дає можливість виявити невідповідності на ранніх стадіях виробництва та внести зміни в подальший технологічний процес. Потужність фабрики – понад 16 тисяч тонн макаронних виробів на рік. З 2014 року на фабриці впроваджено виробництво органічних макаронних виробів. На фабриці впроваджена та сертифікована інтегрована система управління якістю та безпечністю харчових продуктів на відповідність міжнародним стандартам ISO 22000. Хмельницька макаронна фабрика – неодноразовий учасник та переможець спеціалізованих виставок та конкурсів. Зокрема, всеукраїнського конкурсу якості продукції «100 кращих товарів України». Фабрика успішно конкурує з вітчизняними та зарубіжними виробниками завдяки якісній продукції та доступним цінам. Тут завжди готові до співпраці. Сподіватися, що в нас справді знайдеться і бажаючі від наших бізнесменів і зацікавлені іноземці, які захочуть і не побояться працювати на Хмельниччині. Пане Ігорі, в нас залишається буквально хвилина. На правах все-таки голови організаційного комітету надаю вам слово. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь в нашому форумі. Запрошуємо бути небайдужими, щоб не було дуже багато критики, тому що ми її сприймаємо так, як потрібно, але ми вас всіх запрошуємо прийняти участь в форумі, і в блокноті, який кожен получить, буде перша сторінка, на якій можна буде написати всі свої зауваження і всі свої креативні мислення, які будуть потім опрацьовані, і буде зроблений круглий стіл по результатам цього форуму. Два Дякую слова, вам. Де саме проходитиме форум? Форум, де проходити в театрі Сторицького з 27 числа, 8 годин ранку. Всі, хто ще не зареєструвався на сайті, будь ласка, реєструйтеся. Дякую вам. Наш час уже вичерпаний. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.